Понад 500 повідомлень про замінування надійшло до правоохоронців усього за перший місяць 2022 року. Тоді як за всі 12 місяців минулого року таких заяв було трохи більше 1000. Протягом січня в країні мінували станції метро, аеропорти, залізничні вокзали. Але найбільше під удар хибних погроз вибухом потрапили навчальні заклади. Чи не щодня школярам у різних містах через такі повідомлення переривали уроки? Дітей виводили на мороз, вони чекали, поки їх заберуть батьки, або ж поки спецслужбовці переконаються, що жодної небезпеки для школярів нема. Таку активізацію псевдомінерів правоохоронці пов'язують із роботою російських спецслужб на дестабілізацію ситуації в Україні. Але у списку таких мінувальників є і українці. Один з 5 повідомлень надходять з території України. На жаль, дуже часто... Оці 30 – це в основному їхні агенти? Чи може послідовники? Просто, ну, як ті школярі, які на волні, на хайпі хочуть там закрити свою школу, щоб написати контроль. Ви знаєте, дуже важко встановити суб'єкта, який встановив це в Російській Федерації, тому що ми доходимо до певної межі, наприклад, IP-адреси, з якої, ну, на які належить електронна пошта, і вона знаходиться в Російській Федерації. Правоохоронці також додають, що більшість українців, які заявляють про хибні замінування, роблять це просто заради розваги. До поширення хвилі псевдомінувань залучають громадян України, які діють з хуліганських мотивів чи заради розваги, не усвідомлюючи до кінця усі можливі наслідки. Зловмисники намагаються надсилати повідомлення із використанням програмного забезпечення, яке, на їх думку, забезпечує їм анонімність. Експерти з кібербезпеки кажуть, для того, щоб знайти людину, яка надіслала хибне повідомлення, слід провести чималу роботу і займе це чимало часу. Однак знайти таких зловмисників все ж можливо. Проблема в тому, що використовуються сервіси, які максимально дають можливість бути анонімним. Більшість цих повідомлень йдуть на електронні скриньки, відповідно, зловмисники, які це роблять, реєструють якусь скриньку, з неї відправляють повідомлення і все. Відповідно, цей лист приходить, можна подивитись лише сервіс, якого відправили. Якщо це сервіс анонімний або створений якраз саме для цих цілей, або самостійно зроблений, треба робити запит на цей сервіс, хто коли як реєструвався, надає, той має надати там IP-адресу чи інші метадані, і вже за ними якимось чином це розкручувати, шукати цю людину. Водночас експерти кажуть, для того, щоб зменшити кількість повідомлень про псевдозамінування саме від українців, потрібно кожен випадок затримання таких людей робити резонансним. І крім того, варто офіційно роз'яснити громадянам про усі наслідки, які можуть бути за такі дії. За перше, хибне повідомлення про замінування у Кримінальному кодексі передбачено від 2 до 6 років ув'язнення, а за повторні вже загрожує від 4 і до 8 років тюрми. Держава в першу чергу повинна зробити велику просвітницьку роботу. Відповідальність вже посилена, там до 8 років ув'язнення за такі дії. А тепер черга за просвітницьку роботу в школах, в університетах, в інститутах та з громадянами, показуючи, що за такі дії передбачена відповідальність і причому не дитяча. Але крім українців, за даними Міністерства внутрішніх справ, 70% повідомлень про замінування надходять із Росії та окупованих територій. Все, що відбувається зсередини України, то потенціально можна вирахувати цих осіб. І все, що надходить поза України. ОРДЛО, Росія, Франція, що завгодно. І це вже, ну, це вже дуже довга історія. Якщо це європейські країни, то можна там в рамках правової допомоги знайти цих осіб. Експерти таке серйозне зростання кількості псевдозамінувань пов'язують саме із загостренням воєнної ситуації на українському кордоні. Тобто такі повідомлення здебільшого є одним з елементів гібридної війни Росії проти України. І звісно, що коли загострення піде на спад, то і кількість таких замінувань зменшиться. Поки ж, кажуть фахівці, найкраще буде для закладів встановити якомога більше камер спостереження, щоб принаймні бачити, хто та коли заходить у приміщення. З окупованих територій чи з боку Росії це зрозуміло чому. Та дестабілізація, витрачання зайвих ресурсів, тобто це зрозуміло чому. Коли напруга спаде, сподіваюся, та, то напевно і таких повідомлень буде менше. Ось, але якось абсолютно цього уникнути не можна, так
ігнорувати ці повідомлення теж не можна, тому що ми розуміємо і купа є підтверджень того, що йде війна і відповідно сьогодні це жарт, а завтра це може бути насправді. Тому якось зменшити це доволі складно, напевно, можливо, лише якось посилювати контроль за самими приміщеннями та дивитися, переглядати, моніторити, якось це попереджати.